Ось в цьому манежі тренується паралімпійська чемпіонка Оксана Бутурчук. Весь вільний час дівчина тренується, адже хоче вибороти медаль на паралімпіаді, яка у 2020-му відбудеться в Токіо. На початку тренування вона ретельно розминається, тягне м'язи та суглоби. Далі спецвправи та прискорення. Після підготовки до змагань чекає найприємнішого. Стоячи на дорожці, вже настраючись на старт, коли представляє тебе і камера під'їжджає, і ти знаєш, що ось там, от через це скло, тебе бачать твої рідні, і взагалі Україна, люди, які в тебе вболівають, це надає, ну можна сказати, крила, і іноді робиться неможливе, тому що ось ця підтримка, вона дуже надихає. Історія Оксани як паралімпійської чемпіонки почалась після жахливої автомобільної аварії. Дівчина отримала важкі травми та майже втратила зір. Спортсменка не здалась, стала на ноги і завдяки наполегливості та постійним тренуванням досягла висот на паралімпійських іграх. Я відчувала, що я зробила максимально все, щоб підготуватися до цих змагань. Тому, виборовши дві срібні нагороди, я була рада. Я знала, що це мій, як то кажучи, приділ, і більше вже навряд чи я б могла ще гарніше показати результати. Я була дуже задоволена, і це були найвищі результати. Спортсменка наголошує на тому, що до змагань готується не сама. Усі її досягнення – це заслуга великої команди професіоналів. Просто взагалі в підготовці к такому старту важен не тільки спортсмен, важні тренера і важна вся команда. У нас доктор Сурков Олег Анатолійович – це взагалі доктор, який дуже-дуже давно в збірній команді. Це такий професіонал, что если с тобой не работает доктор, массажист, тренера и нет такого единого тандема, то результат не получится. Аби розказати всю історію життя Оксани Бутурчук, недостатньо зняти сюжет. Для цього знадобиться цілий фільм. Якраз про це стрічка «Пульс». Наразі Оксана очікує на вихід художнього фільму, який вийде в прокат вже у січні 2020 року. Паралімпійська чемпіонка переконана, фільм надихне людей на особисті перемоги. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».